питання землекористування та добросусідських відносин, ремонту внутрішньобудинкових мереж багатоповерхівок, плата за житлово-комунальні послуги. Ці та ряд інших питань 22 червня прилучани озвучили на особистому прийомі громадян Прилуцького міського голови Ольги Попенко. Серед найактуальніших були звернення стосовно житлово-комунальної інфраструктури міста. Відповіді ж на них очільниця Прилук давала спільно із начальником юридичного відділу міської ради Валентиною Горбач, начальником комунального підприємства «Прилук Житлобуд» Людмилою Голік та представником муніципального контролю Олександром Кухтиком, до повноважень яких і відноситься вирішення питань, порушених у зверненнях громадян. Сьогодні відбувся прийом, особистий прийом міського голови, який, ще раз нагадаю, що середи відбувається з 8 години до 12 години. Питання такі роздається, як і завжди. Це в основному питання централізованого опалення, це питання життєдіяльності міста, це питання бродячих тварин і треба, звичайно, безпритульних тварин, і на це треба звертати увагу. Це питання ремонтів під'їздів, ремонтів будинків, ремонту дахів. Тому, звичайно, такі питання всі життєдіяльності. І це мені, як міському голові, приємно, що прилучани не стоять осторонь, вони цікавляться цими питаннями. І треба сказати, що на сьогодні практично всі питання розглянуті і розглянуті на позитиві. Звичайно, будуть створені комісії додатково. Є такі питання, які потребують додаткового розгляду, тому є доручення для спеціалістів і фахівців, і Прилуки Житлобуд, і Прилуки Тепловодопостачання. Будуть створені комісії. Звичайно, що буквально це завтра, післязавтра комісії будуть працювати, і я думаю, що ці питання будуть з'ясовані. За результатами ж розгляду, роз'яснення згідно чинного законодавства надано на 4 звернення. Доручення щодо комісійного розгляду питання отримав один запит від прилучан. Зверталися до міського голови прилучани і стосовно соціального захисту, приватизації земельних ділянок, забезпечення медикаментами тощо. По всім цим питанням надані доручення відповідним службам. За результатами ж прийому усі звернення та пропозиції взято на контроль міським головою Ольгою Попенко та буде вивчено з метою їхнього позитивного вирішення. Нагадаємо, що особистий прийом Прилуцького міського голови проходить кожної середи із 8 до 12 години. Записатися можна заздалегідь за номером телефону 320 27.